Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема» для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає на мову жестів. Сьогодні ми будемо говорити про безпеку на наших дорогах та автомобілі, які, ну, по суті, за останні 2 роки заполонили нашу Україну. Мабуть, вже всі давно помітили, як на вулицях, ну, принаймні, там, міста Хмельницького, дуже багато машин з номерами Польщі, Литви, там, інколи, там, Румунії. Ось, а за кермом цих автомобілів, звичайно, не іноземці, а наші громадяни, українці. Отож, оця тема євро-номерів, євроавтомобілів, як їх тільки не називають, вона, по суті, розділила наше суспільство останнім часом на 2 табори. Одні за, інші проти. Є чимало питань, є чимало проблем. Ну, для початку я представлю наших гостей у студії, з якими ми сьогодні будемо говорити саме про цю тему. Отож, Віталій Крижанський, голова Хмельницької міської громадської організації «Авто Євросила», та Роман Мартанюк, речник управління патрульної поліції міста Хмельницького. 3 вересня вчора в Хмельницькому відбувся якраз такий автопробіг, колона там десь 4 десятки автомобілів. 70. Скільки? 70. 70. Ну, можливо, я не всіх порахував, не всіх бачив. Ось, ну, проїхалися містом з прапорами на, я так розумію, на підтримку євро-номерів, на те, щоб... Підтримку 6 числа в нас в Києві. Так, 6, я якраз хотів про це сказати, 6 вересня в Києві буде така сама акція, куди з'їжджаються, я так розумію, усі прихильники автономерів, євро-номерів, всі їдуть до парламенту вимагати прийняття певних там законопроєктів, так? Ну, перше запитання до вас, пане Віталію, все ж таки, що це означає? От, ну, ви хотіли привернути увагу суспільства до вашої проблеми, чи до проблеми розмитнення автомобілів, чи все ж таки, як ви навіть говорили, до проблем, привернути увагу і місцевої влади, до проблем доріг, там, пішохідних перехідів, розмітки і так далі. Що ж ви все ж таки коротко хочете? Поясніть. Насамперед, ми хочемо, щоб було доступне розмитнення кожному українцю, так як автомобіль це не є предметом розкішу, це є предмет пересування, засіб пересування – це додатковий якийсь дохід, да, може людина отримати. Відміна фальшивих обмежень – це Євро-5, да. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, якщо в нас забороняється возити транспортні засоби, там взяти, якщо навіть автоперевізники, да, що ми повернемося до КАМАЗів, ЗІЛів, я оце на днях їхав по вулиці Толстого, і з боку мене, зі мною поряд сиділа моя дитина, і з боку рухався транспортний засіб, газік, писала на ньому Національна академія прикордонної служби України, і з неї просто такий вихлоп газів йшов, що я просто закривав машину, ну якась там неполадка, що, ну ви розумієте, да, про які там за Євро-5 ще може йти мова. Відміна обмежень на перепродаж ввезених автомобілів і єдине вікно – та спрощення механізму розмитнення. Ми за платити за розмитнення, але за таке в країнах сусідніх, в Польщі, Литві. Да? Якщо там розмитнення транспортного засобу, ми бачили, в принципі, на прикладі Запорожця, да? І розмитнення транспортного засобу коштує $300, да? А в нас це 3 тисячі, 5 тисяч доларів. Різниця відчувається. Да? Заробітна платня, дохід там настільки набагато вищий. Транспортні засоби доступніші для там, якщо взяти сусідні Польщі, за стипендію, за 1-2 стипендії студент може собі придбати транспортний засіб. Українцю скільки потрібно накопичувати кошти, щоб яка стипендія, про яку мову? Можете навести? 700 злотих. 700 злотих. Ну, да. Навряд чи. Оланос коштує? Ні, де Оланос коштує 1500 злотих? Де Оланос коштує 1500 злотих на газу? Окей. Разом з тим, зараз в Україні спостерігається практика, що водіїв, які їздять на автомобілях з євро-номерами, починають штрафувати. Пане Романе, запитання до вас. Чи штрафують в Хмельницькому таких водіїв, чи такі автомобілі, чи є щось подібне в нас, і з чим це пов'язано? Ну, взагалі, в нас на території міста Хмельницького таких водіїв не штрафують, тому що, по-перше, патрулі не мають права це робити, а навіть якщо є такі випадки, це все ж таки митна служба, вони мають займатися цими правопорушеннями. Якщо все ж таки автомобіль перебуває на території України більше року, він реєстрований, дійсно, ми можемо винести постанову на 170 гривень штрафу та забрати на штраф майданчик до того, поки не буде усунути це правопорушення. Тобто це єдині випадки, їх можна перелічити на пальцях однієї руки, коли дійсно дані автомобілі були конфісковані саме з метою, щоб дане правопорушення було припинено. Мені здається, жодного не було конфісковано на території України Хмельниччини. Були. Були? Так. Їх, я ж кажу, принаймні, менше 5. Принаймні, є такі, так би мовити, ну, погрози з боку інших структур, не поліції, так, що ті, хто порушить правила користування в Україні звезеними, будуть штрафувати від 400 тисяч гривень, там, ледь не до 1,5 мільйона гривень. Ви вірите взагалі в це? Тому що, мені здається, якщо штраф, ну, штраф 400 тисяч гривень за те, що ти там порушив правила митного перевезення автомобіля або там
протермінував, там більше року їздиш, на 400 тисяч гривень штраф, то простіше вже відмовитись від цього автомобілю. І вас все одно ж не знайдуть, правильно я так розумію? Ні, знайти всіх знайдуть, але такого не може бути, бо це є просто найбільший штраф, да, який там, наприклад, 8500, це всі знають, да, там за прострочення більше там до 3 днів там 170 гривень. Якщо я не розумію, у нас на сьогоднішній день такий дефіцит бюджету в пенсійному фонді, ви знаєте, да, який дефіцит. Доріг в нас немає, хоча не розумію, чому у нас доріг немає, якщо ми з кожного літра сплачуємо 7 гривень, да, десь приблизно до бюджету. І ми готові сплатити, кожен власник таких, такого транспортного засобу, якщо у нас десь приблизно є зараз понад 3 мільйона, наша організація налічує більше 200 тисяч, наші активісти, 3 мільйона, якщо навіть по 300 євро, да, ми готові всі заплатити, якщо би держава прийняла відповідний законопроект, який вже лежить в них, їм тільки його прийняти. Це 300 це євро, це разовий платіж, ви маєте на увазі? Ну так, да, це розмит, ціна розмитнення сусідньої країни, Польщі, Литви. Розумієте, ми зразу закриємо всі проблеми з пенсійним фондом, да? Ми зможемо забезпечити нашого пенсіонера, який сьогодні ледь проживає, аптека, хліб, і більш нам ні на що не вистачає коштів, мовчу за комуналку вже, про одяг взагалі в нас не йдеться. І так само взяти дороги, ми могли б всі дороги наші зробити ідеальними, такими як за кордоном. Да? Чомусь держава не хоче йти на такий крок, не хоче прийняти ніяких відповідних законів. Вони що спочатку зробили? Спочатку запустили на територію України 3 мільйони транспортних засобів, а зараз людей кидають просто самих на... Ну, я не розумію, де логіка просто взяти, дозволити транспортному засобу заїхати, а потім їм чимось там погрожувати. Ми розуміємо, що далі погроз нікуди не дійде, бо 3 мільйони людей, в кожній сім'ї мінімум 3 чоловіка, це 30 мільйонів. Але ж ви розумієте, проблема людей в тому, що транспортний засіб заїжджає на територію України, це не ви там особисто його завозите, а завозить вам поляк, там литовець. Ось він завозить, віддає українцю ключі від машини і їде собі назад. В технічному паспорті вказано або співвласник, або власник українець, або є доручення. Чому ми не можемо на рівні нашого законодавства прийняти відповідний закон, такий, як ми просимо його прийняти, 1565, і проблема знімається, все. Ну, але ж разом з тим машини залишаються на тих номерах, не українських. Ні, ми за. Ми розмовляли, в принципі, з працівниками поліції, з відповідними фіскальними службами, все. Ми за, тільки щоб... Чому? Якщо буде розмитнення, це будуть українські номери. Ми ж готові це сплатити, це є в законопроєкті, все передбачено. Ну, разом з тим, зараз водії, які їздять на українських номерах, доволі часто, я принаймні таки чую, що вони скаржаться на водіїв з єврономерами, кажуть, що їздять хто як хоче, порушують правила і так далі. Ось, пане Романе, чи спостерігає патрульна поліція міста Хмельницького якісь от такі якраз порушення правил, чи є якась статистика по якимось порушенням саме водіїв з єврономерами? Чи в нас все загальному? Ну, взагалі все загально, ми не розподіляємо євро-номери на українські номери, тобто порушень досить багато, як з боку тих, хто керує на євро-номерах, так і з тих, хто керує на наших українських номерах, тому розподіляти не можна. Просто в очі кидаються порушення все ж таки більше тих, хто на євро-номерах, ну чомусь так. Ну, можливо, просто звертати увагу, бо номера не наші, можливо, так? Можливо, і так. Я зрозумів. Щодо ДТП скоєні, які в місті Хмельницькому, у вас є статистика чи... Там можна якось виокремити? Взагалі так. От в нас на території міста Хмельницького з початку року було 1100 ДТП. З них 10% – це ДТП за участю саме автомобілів з єврономерами. 10% – небагато, немало, але тим не менш вони є. Щодо потерпілих, аналогічно, майже... Але ж ми не знаємо кількості автомобілів. Ні, ну дивіться, якщо з 1150, да? Статистика 1150, то... Ну, 115, виходить, так. Транспортних засобів, це взагалі не статистика. Ну, а можливо, у нас тільки 300 автомобілів з єврономерами, почекайте. Так, в нашому місті ми не знаємо по тому саму кількість автомобілів на єврономерів, тобто який відсоток з загальної кількості. Це по-перше. Щодо потерпілих, 150 випадків ДТП з потерпілими, там плюс-мінус, аналогічно 10% за єврономерів. Але більш дивує статистика тих, хто намагається утекти. Тобто, якщо в нас зафіксовано 200 випадків, коли автомобілі намагалися зникнути з місця ДТП, то з них 140 розкрито нашими працівниками, а от щодо єврономерів знайдено 5. Тобто, фактично, 5 власників автомобілів на єврономери були знайдені, інші були не знайдені, їх там близько 40. Тобто, 40 автомобілів на єврономерах, які стали учасниками ДТП, покинули місце події, і їх на даний момент не встановлено. З них точно ми знаємо номера по 3 автомобілям, а інші номерні знаки нам невідомі. Тобто, громадянин, який став свідком ДТП, просто повідомляє, що автомобіль такого-то кольору, номерні знаки я не знаю. Або він не розуміє англійську мову, на яких це номерні знаки, або він не зміг їх повністю запам'ятати, або з якихось інших причин номерний знак не такий, як він назвав.
Тобто лише причина в тому, що номерний знак не такий. Так, по суті. Там так і так цифри є, я думаю, знає він чи не знає латині, там є цифри. І зараз ми запровадили флешмоб, це вже тиждень по Україні триває флешмоб. Кожен водій, який керує транспортним засобом на литовські, польські або інші номера, ми беремо або знімаємо, або стоїмо для свого транспортного засобу. Ви вже бачили, да, по соцмережах ми просто фотографуємося і говоримо, що це мій транспортний засіб, я ним керую і так далі. Це вже по Україні пішло масово і це ідентифікувати. Ну, це то, що ми робимо від себе. Да? Ми не маємо на державному рівні, якби так, як держава Віталій, могла розуміти, це все узаконити, зробити базу. От у вас є громадська організація, ви об'єдналися там заради однієї спільної мети, але разом з тим, не всі ж, хто мають автомобілі на єврономерах, є членами вашої громадської організації. Правильно? Вони всі українці. Ось. Я розумію, вони всі українці. І можна ж припустити, і мені здається, в Україні це точно були такі випадки, що от є ДТП. Один з учасників ДТП – це автомобіль на єврономерах, а водія немає. От він встав і пішов. Ну, добре, що він там живий, все з ним нормально, там ноги не зламані, нічого. Він встав і пішов. Як його знайти? Взагалі, його можна знайти, пане Роман? Це так, як в нас народні депутати, їхні водії і так далі тікають з місця ДТП, вони не були, в них машини не їхні. Ви розумієте, всі 100 свідків, а нічого доказати не можуть. Бачив випадок на Львівщині і таке інше. Ну, щодо Хмельницького, будемо казати так, що дійсно є такі випадки, коли автомобіль на єврономерах може врізатися навіть в дерево. У нас аналогічно на Раку був такий випадок, коли євроавтомобіль врізався в дерево, і водій просто покинув місце події. На транспортні засоби евакуювали на штрафстоянку, де він знаходиться по сьогоднішній день. Тобто автомобіль якби є, а хто спричинив ДТП з деревом, в принципі, немає. Перший випадок... Ну, тут добре, що тут потерпіла сторона, це дерево, звичайно. Так. Але є такі випадки, коли дійсно і люди травмувалися, і транспортний засіб втік з місця події, до прикладу, пішоход. Так і аналогічно, коли все ж таки було ДТП з іншим автомобілем, і водій на єврономерах покинув просто саме місце ДТП, і наразі його знайти, ну, практично нереально, тому що на камерах в нас немає відео, номерні знаки точно не зафіксовані, шукати вітер в полі, ну, якось так виходить. Але ж все одно автомобіль комусь належить в іншій країні. Так. В іншій країні. Аналогічний випадок. Півтора тижня назад в місто Полоне в заступника керівника організації «Автоюри сили» викрали транспортний засіб. В 21.00 була написана заява в райвідділ міліції. В час ночі, в 12 ночі вже були нашими активістами, було знайдено транспортний засіб в Вінниці. Да? Не доїжджаючи вже розборки, а коли звернулися в райвідділ Вінниці, то ще навіть полонська поліція з 21.00 було написана заява, до часу ночі навіть не було ні оголошено ні по плану перехват, не повідомлено, не розіслано на райвідділ міліції орієнтировки. Нічого, нічого, вже повна бездіяльність. То просто я не хочу казати в сторону там поліції нашого міста Хмельницького, немає в нас таких якихось випадків, але... Ну як можна просто в 21.00 вам громадянин України звернувся про викрадення транспортного засобу, до часу ночі ніякої не було діяльності? Ну я зрозумів, але трошечки... Це місто Хмельницьке, тому... Ну Полоне, це Хмельницька область, якщо ви речник поліції міста Хмельницького. Так. Але питання в іншому, що я все ж таки, знову повторюю своє запитання, от... Є ж власник автомобіля цього є, це або, ну я так розумію, це, наскільки я так знаю, це якась фірма, да, скоріш за все, в Польщі. Тобто... Ні, може бути співвласник, може бути. В технічному паспорті буде вписаний все одно українець. Він як буде вписаний як співвласник або доручення. Просто якби... Ну, мені здається, таких автомобілів дуже маленький відсоток. Як правило, якась... 85% таких автомобілів, які вписані в транспортний засіб. Така статистика, вона не просто якщо ми беремо, дивіться, зараз якщо ми дивимося, да, ми приймаємо в свої ряди, ми беремо копію паспорта, да, і беремо копію технічного паспорта. Якщо по нашій статистиці, да, от, що 200 тисяч, то у нас от така статистика. Оце вас статистика, да. 75%, так, з 200 тисяч. А якщо саме... ви говорите, що у нас 3 мільйони, тому що я, до прикладу, знайшов цифру 1.5 мільйони. Трошки більше 1.5 мільйони в нас таких автомобілів. Ось, але знову ж таки, офіційної статистики немає, тому що ну, ніхто не може сказати. Ось, на кінець 2016 року взагалі навіть не півтора, ну це так, от різні є. Є цифри від 700 до 1.5 мільйона автомобілів було завезено за 2 роки. Ось, і ніхто не може сказати, тому що, ну, по суті, ніхто ж не знає. Не бажають.
фіскальна служба, ну дивіться, як розуміти, транспортний засіб, так як будь-яка людина, да, перетинає кордон. Якщо ми знаємо, скільки українців виїхали за кордон працювати, так само ми знаємо, скільки транспортних засобів з'їхали. Вони не заїхали лісами, вони не заїхали там на самольотах, пароплавах, ну ви розумієте, да? Вони заїхали через митний кордон України. Тобто вона фіксується, ця інформація фіксується. Чому вона занижена, або чому вона не хоче влада її доводити до людей, ну не знаю. Ну, я, може, щось говорю не те, ну розумієте, да? Зайшла людина, що не можна бачити, так само транспортний засіб. Він заїхав через митний пункт пропуску, він є. Є точна кількість, просто чому вона не хоче. Немає, в принципі. Ні, ну ви зі мною, думаю, згідні, якщо не можна скрити інформацію про транспортний засіб, який перетнув митний пункт пропуску. Якщо легально перетнув, теоретично так. Немає інших варіантів, а ви пропускаєте, що може нелегально транспортний засіб перетнути митний пункт пропуску України? Ну, тут дивлячись, все ж таки, якщо там є відеоспостереження, а немає різниці, які номера, відеоспостереження на всіх пунктах пропуску близько 40 камер. Мені здається, там ми зараз дійсно йдемо дуже якісь такі дєбрі, так би мовити, тому що я думаю, що можна перетнути нелегально кордон з Молдовою, до прикладу. Я скажу, що ні. Я просто багато подорожую, то я вам скажу, що це нереально. Давайте більш предметно, автомобільні можуть пересуватись навіть легально, а номерні знаки можуть десь там в бардачку бути зовсім інші, тобто на території України просто ліві номерні знаки цепляються і потім шукає вітер в полі. Тобто є дуже багато нюансів. Давайте зупинимося на такому, як шахрайство, до прикладу. От не так давно в нас на території міста Хмельницького один із шахраїв використовував транспортний засіб на євро-номерах для здійснення своїх незаконних шахрайських дій. Тобто чоловік їздив на своєму автомобілі та оманним шляхом виманював гроші у інших громадян. Після чого, як показує практика, даний автомобіль просто десь кидався, брався інший автомобіль і знову здійснили шахрайські дії. Тобто таким способом аналогічно здійснюються і крадіжки, аналогічно здійснюється інший ряд кримінальних правопорушень, і для того, щоб замести сліди, використовуються дані автомобілі. Вони є дешеві, і для таких громадян, які вчиняють такі дії, це не суттєві кошти для одного, двох, трьох крадіжок або інших кримінальних правопорушень, щоб використати автомобіль та просто викинути його і далі. Це в місті Хмельницькому було? Це в місті Хмельницькому, саме в місті Хмельницькому зараз говоримо. Тобто тут основне питання в тому, щоб номера були все ж таки читабельні для наших систем автоматичного пошуку, щоб в нас був доступ, все ж таки нормальний доступ до всіх баз. І це єдине, що заважає патрульній поліції міста Хмельницького, до прикладу, повноцінно вести розшук даних транспортних засобів та інших злочинів. Бачите, от поліція нас підтримує, да? Вони теж за те, щоб у нас були українські номера. Чому влада нас не чує? В законопроекті прописано, ми хочемо заплатити за розмитнення, отримати це. Ні, вони ввели Євро 5, яке розмитнення, який автомобіль на Євро 5, да, він коштує за кордоном, саме менше це 6-5 тисяч євро і вище. Який українець може собі дозволити на сьогоднішній день купити за 5-6 тисяч євро транспортний засіб, заплатити за нього від 1500 до 3 тисяч євро за розмитнення? На території України це податки наші 3 тисячі євро. Розумієте, транспортний засіб коштує 6 і 3 тисячі євро за розмитнення. Це 9 тисяч євро. Може українець собі на сьогоднішній день... Якщо транспортний засіб коштує 6 тисяч євро, то розмитнення десь буде 2 тисячі. Ну десь він від 1500, там залежить титанові диски, об'єм двигуна. А там ні, там може транспортний засіб коштувати 6, він буде коштувати це. Там залежить від об'єму двигуна просто. Так, так. Але залежно від 1,5 до 3 тисяч євро розмитнення. Розумієте, який українець собі може дозволити, якщо в сусідній країні, да, цей транспортний засіб вже буде 5. Да, тисяч. Ну, 3 тисячі євро різниця, да, це країна Європи, наші сусідні, Польща, да, яке за рівнем достатку життя набагато вище за нас, да, але чомусь українців прирахували до більш заможніших громадян і нам от пропонують купувати транспортні засоби, взяти Deo Lanos, да, за 10 тисяч євро. Ну, якщо можна купити Audi A6 там, за 2 тисячі євро. Угу. Безпека. Audi має 6-8 подушок безпеки. Да. Як ви думаєте, ваша сім'я, діти би краще перебували би? Від цього ніхто не застрахований. 100%. Я можу просто рухатися, да, на мене може влетіти транспортний засіб. Є випадків багато. І тоді, коли він влетить в Deo або в вітчизняний автопром, да, як ви думаєте, безпека? Ну, ви, якщо виїжджали, може, на ДТП, ви бачили, я в своєму житті просто я водій, багато бачив ДТП, я бачив, коли людей на царапинки нема, да, коли він прибував в транспортному засобі якоїсь іномарка, да, яка має подушки безпеки і таке інше. А коли українцям пропонують їздити, вибачте мене, на таких транспортних засобах, що при ДТП в 90% людина гине, ну, не знаю, за кого нас рахують. А нам пропонують Євро 5 транспортні засоби, які коштують шалених коштів. Дякую, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Зірвався у нас дзвіночок, ну я думаю, зараз ще раз нас зателефонує той, хто телефонував, а ми тоді продовжимо розмову. Разом з тим,
От зараз яка схема? От окей, завозять. Ну, в принципі, я все одно. Наскільки я орієнтуюся, завозять автомобілі, як правило. Ну, по-перше, ці автомобілі, щоб ними користуватися в Україні рік їздити, це має право тільки не резидент України, тобто не громадяни України. Правильно? На яких підставах тоді їздять? На Як підставах, працівники польської компанії чи литовської? бачите, в нас доручення в Україні відмінено, але на яких підставах в нас вимагають його працівники поліції, теж не можемо дати відповіді на це питання, самі розумієте. Нас зупиняють, да, і просять надати доручення, да? Хоча воно в Україні відмінено. Тож про доручення. Доручення згідно скасували, правил але дорожнього руху? Можна їздити без доручення. Погоджуюсь. Це автомобіль з українськими номерами, тобто він зареєстрований в Україні. Приїжджає автомобіль з Польщі і. Ну, має бути, мабуть, той, кому належить цей автомобіль. Згідно правил дорожнього руху, мені колега, мені кажу, бачите, вже колегою назвав. Згідно правил дорожнього руху, ми не порушуємо законодавство. Може, працівник поліції дасть вичерпнішу відповідь на рахунок цього. Чи я помиляюсь? Щодо правил дорожнього руху, ніхто не порушує. Дійсно, є нюанс, але є митний кодекс. Тому від патрульної поліції дійсно порушень немає. Якщо є повністю всі документи на автомобіль, ми не будемо вимагати якісь там інші документи. Але це патрульна поліція. Угу. Щодо митних працівників, там є нюанси. Тобто, по суті, я так розумію, це митники мають стояти разом, до так, прикладу, так, разом так, з патрульною поліцією так, і перевіряти, на яких підставах везений цей автомобіль, чи має конкретно ця особа право ним керувати. Це спочатку митники в нас запускають, а потім зразу будуть перевіряти. Вони запускають фактично не саме вас, а запускають громадянина іншої держави, які перевозить даний транспортний засіб. Тому в цьому є колізія. Тобто, фактично, саму границю, кордон нашої держави пересікає інший громадянин іншої держави і передає автомобіль. Тобто, як ви розумієте, не саме водій. Ну, згідно конвенції. Так, розумієте, нічого чому не порушуємо, користовується. Ми працюємо згідно законодавства. Тут двояка ситуація. Це якщо саме ви співробітник іноземної компанії, наскільки я орієнтуюсь. Ні, тобто немає не такого. Обов'язково. Це є багато нюансів. Ну, фактом, ці транспортні засоби ну, на території України, так, якщо рухається на ньому, що нюансів дуже на багато. Законних підставах, якщо працівник поліції зупиняє такий транспортний засіб, може зупинити його тільки в тому випадку, якщо він щось порушив, перевіряються всі відповідні документи, і якщо все це, працівник поліції просто відпускає даний транспортний засіб, якщо є певне порушення, то виписує протокол, да? Все, а водій на законних підставах керує транспортним тобто, засобом. Тобто, і поліція не має права перевірити, на яких підставах оцей водій керує цим автомобілем? Ні. Немає права, тому що, на жаль, в нас немає бази митників, але ми, тим не паче, з ними все ж таки співпрацюємо. Час від часу бувають дійсно рейди, як я вже казав, декілька випадків було, коли ми знаходили автомобілі, які більше року перебували на території України і не мали права перебувати на території України. Тому митна служба виписувала свої постанови та протоколи, ми виписували свої через те, що автомобіль не був поставлений на реєстрацію нашої країни. На облік країни. України, так? Так? Одна з головних теж вимог, яка буде стосуватися от 6 числа, ми завтра в 7 годині вечора виїжджаємо з міста Хмельницького колоною, рухаємося на мітинг на 6. Завтра 7 година на темпі збираємося всі, і автоколона будемо рухатися. А що стосується того, що ви сказали, то в принципі на чому ви завершили? Що номерні знаки українські мається на увазі і штрафуємо саме за якщо те, більше року машина більше в Україні. Да, і оцим тезисом буде те, що до прийняття Верховною Радою законопроекту, да, по даних транспортних засобів, щоб ці машини зараз не чіпали, бо, в принципі, кажу, люди стали заручниками, да, ситуації тієї, такої, що їм дозволили, да, купити даний транспортний засіб. Там 3 мільйони автомобілів маємо на території України, а зараз в один день не можемо, да, наприклад, сказати людям, все, поставте їх собі там і хай вони стоять. Мусимо зараз, ми такі самі сплачуємо податки, да, ми але працюємо але всі на роботах. Людина, яка придбала автомобіль, от з євро, вона ж не власник автомобілю зараз. Так, вона витратила гроші. Ну, але 75% вона власники, 15%, так як ви це кажете, є статистика. Це ваші статистика. Громадські організації, 75%. Даже не в нашій громадській організації. В принципі, спілкуємося з фіскальною службою України, да, вони ж здійснюють. На сьогоднішній день, дивіться, при перетині кордону, якщо це людина їде по дорученню, то робиться доручення, фіскальна служба України зараз збирає ці всі доручення, копію, робить копію доручення, копію паспорта людини, яка переїжджає, да, кордон. І все, і ця інформація зберігається в них. Да? От, якщо говориться то, що не можуть знайти, от коли говориться про співпрацю, співпраця, коли зупиняти транспортні засоби, працівники поліції мають з фіскальною службою. А коли от співпраця знайти транспортний засіб, то виходить десь така колізія, немає співпраці. Хоча вони, коли транспортний засіб перетинає кордон, беруть копію технічного паспорта, копію паспорта людини і копію доручення роблять. Їм надаються ці документи. Чому нема, да? Де та інформація дівається, на щось вона береться, значить вона десь є в якомусь архіві чи де. І я думаю, її дуже легко взяти, віднайти, якщо взяти
вводиш номер транспортного засобу або по номеру кузова, да, і зразу дається вся інформація протягом там 2-3 хвилини, якщо ви з ними проводили рейди, 2-3 хвилини, да, є вся інформація, в який день, в яку годину приїжджала, і вплоть до того, що показано, можна витягнути на відео, там сервера настільки потужні, що можна витягнути на відео фотографію водія, хто перетнув кордон. Ще раз. Це не є проблема, цих людей можемо легко ідентифікувати, і це просто небажання. Ще раз пояснюю, громадянин іншої держави на територію України завозить автомобіль. І є дані цього громадянина. Ми будемо називати його там людиною А, до прикладу. Ця людина А віддає автомобіль людині Б, про яку ми взагалі нічого не знаємо. Повністю ніякої інформації немає про людину Б. Ця людина Б віддає там документи людині В, Д і так далі пішло. І ми взагалі не знаємо, хто керує цим транспортним засобом. Тобто в людини є повністю документи на автомобіль, вона показує, що от у мене є документ на цей автомобіль, я маю право ним керувати на території цієї держави. Ми, як патрульна поліція, не маємо права, по-перше, зупиняти просто так автомобіль, є тільки 9 підстав, ми їх дотримуємося. Це по-перше. По-друге, все ж таки, якщо весь пакет документів є, ми даний автомобіль не можемо далі затримувати. І громадянин рухається далі. Більше того, я хочу звернути увагу, що саме на тих там 5-1% правопорушників, які ввозять ці автомобілі саме для того, щоб здійснити або кримінальне, або адміністративне правопорушення. Такий відсоток є людей, які спеціально возять дані автомобілі саме для того, щоб уникнути відповідальності і мати змогу все ж таки скритися з місця вчинення злочину, чи кримінального, чи адміністративного. Це по-перше. А по-друге, все ж таки, як показує статистика, досить багато водіїв саме на таких номерах намагаються утекти, і їм це, на жаль, в деяких випадках вдається. Тому що люди не можуть встановити номери, вони не знають або англійську, латиницю, або не можуть їх запам'ятати, або просто по якихось іншим підставам не бачать. По-перше, вони незручні для нашого сприйняття, це так, як український, ми звикли там. Більш того, ще раз. Українські номера теж мінялися, якщо взяти з 2008 року, три рази змінилися. Якщо навіть брати у нас, зараз їх так вже немає, але раніше їх на Хмельницький, там не ХМ було, а ТЯ навіть, так? Да. Потім їх, серії змінюються там періодичністю теж раз так, в місяць. Але давайте далі будемо рухатися щодо, наприклад, відеофіксації правопорушень. Рано чи пізно все ж таки вона буде введена, коли будуть стояти камери, і ми будемо фіксувати всі правопорушення в автономному режимі. Тобто буде стояти камера на перехресті, автомобіль, який рухається на червоний сигнал світлофора, або порушує все ж таки швидкий режим. Надіємося, що ми зможемо його контролювати. Тут знову є прогалина, програма не щитує, їхня програма не щитує цих номерів. Теж треба вдосконалити програму, да? Бо якщо взяти навіть те саме... Та ні, там можливо краще всіх перевести на українські номера. Да, ну ми ж треба... за то, да? Чомусь держава не хоче того. Ми хочемо, то працівники поліції теж просять, то, а держава не хоче піти на той крок, да? Люди, яких ми обрали, які сидять в Верховній Раді, ну, чи можливо, ті лобісти, да, якісь політичної волі. Про яку ви говорите, і ми так поступово ще плавно перейшли до політики. Разом, дивіться, от є така думка, що це, мабуть, саме до вас, пане Віталію, є така думка, що оцю схему завезення цих автомобілів, вигадав, просто добрі юристи вивчили цю схему і почали запровадити там один з кумів Путіна. Так? Ось. І це якраз зараз це створюється, для того, щоб, до прикладу, з вашої громадської організації зробити політичну партію, яка, якщо, як ви кажете, в нас є 3 мільйони цих водіїв в Україні, це, по суті, це у вас 3 мільйони ваших прихильників. І, в принципі, в парламенті зараз нічого не буде прийматися, тому що там теж, ми знаємо, ситуація така незрозуміла, партії начебто ми знаємо, але там кожен по-своєму грає в свої ігри. Не буде прийматися нічого для того, щоб зменшити митний ввіз, так, оце розмитнення, щоб здешевіти. І все робиться під наступні вибори, щоб, наприклад, ви стали політичною силою, ви прийдете на вибори, передвиборчу кампанію, сказати, всім дешеві автомобілі за вас проголосували, бо якщо 3 мільйони, це вже, це, в принципі, партія вже проходить. Тобто, в мене запитання до вас все ж таки, чи правду думають ті, хто говорить, що ви, все ж таки, ваша громадська організація пов'язана все ж таки десь там з Медведчуком, чи, я знаю, принаймні чув таке, що у вас також в організації був певний розкол, оскільки кажуть, що ви свого часу там ледь не возили людей в Київ на автомайдан, антимайдан. Ось, от, бо ви так самі перейшли до політики, тому я так само згадав. От, що ви скажете на це? Я скажу, дивіться, можуть, при всіх з'їздах, які в нас були, в нас жодного разу не говорилось про будь-яку політику. І задають питання нам кожного дня, про це. І керівник Ярошевич Олександр, він говорить, що ніколи, поки таке питання не поставало, і жодного слова в нас немає про політику. На рахунок того, що ви кажете, що можемо чисть, я от не сказав би, я от тиждень як голова, в принципі, не сказав би навіть взяти
банально, да, от ми завтра їдемо на акцію в Київ, ми виїжджаємо, да, ми все повністю, харчування, бензин, все за свій рахунок. У нас немає ніякого централізованого там якогось фінансування чи ще щось. У нас, якщо взяти люди, які бажають стати нашими членами, вони сплачують 700 гривень, це просто за юридичний супровід, да, щоб отримувати центральний офіс, щоб отримувати юристів. 700 гривень в рік – це 56 гривень, так? Да? Місяць. Да, 56 гривень в місяць, да, це буде там 700 гривень в рік. Ну це, ви розумієте, це такі кошти, що це просто на утримання офіса. Ну, просто стала проблема, да, знайшлась людина, яка об'єдналась навколо цієї проблеми, і зараз об'єднала цих людей, бо ви самі розумієте, один сам нічого не зробиш, а разом ми сила. В мене транспортний засіб такий, мого тата, мого брата такий, да, і за того, що просто не було, да, батьки вже давно мріяли про транспортний засіб, але просто мама на пенсії, тато на пенсії, мама їздить на заробітки, тато їздить так само десь якось заробляти кошти, і немає тої суми, да, яку би купити по ціні в Україні, да, ну що, купити Таврію, можемо купити, може Таврію. В принципі, за ці самі кошти купили вже машину, да, Опеля, да, недорогий теж, але це хоча батьки вже забезпечені транспортним засобом, вони вже мають поїхати на той самий город, поїхати там в село чи кудись інше місце. Давно мріяли, да, про транспортний засіб, але не мали можливості придбати його. От щодо етики водіння, дуже цікаве питання. Як часто використовують ваші активісти, зокрема водіїв на єврономерах, паски безпеки? Згідно статистики, яку пробували ми спільно з громадськими організаціями, 2 з 10 взагалі водіїв використовують пасок безпеки. І тут неважливо, на якому автомобілі пересувається, в принципі, водій, але коли ми кажемо про безпечність, тобто там, наприклад, в Audi там 6 подушок безпеки, там в Lausі 2, ну, до прикладу, пасок безпеки є в кожному автомобілі. Чому тільки 2 з 10 водіїв використовують пасок безпеки? Аналогічно показчики повороту. Досить велика кількість правопорушень здійснена водіями як з українськими номерами, так і з єврономерами. Але тоді питання, чому? Чому нехтують пасками безпеки? Чому нехтують показчиками поворота? Чому нехтують швидкісним режимом? Так, дійсно, ми не маємо змоги виміряти швидкість, але навіть під час ДТП, коли вже результат експертиз показує, що швидкість автомобіля там 120 км, це точно більше, ніж 60. Ну, тобто, от дивіться, я особисто сам пристібаюся, всі мої друзі, в принципі, пристібаються, бо я за те, в мене маленька дитина, я завжди вона пристібнута в транспортному засобі. Я за те, щоб ні в якому разі не порушувати правила дорожнього руху. Ну, якщо взяти позавчорашній ролик на YouTube, в Вайбері подивитися, да, де працівники поліції теж їздять без будь-яких поворотів, порушуючи правила дорожнього руху, і це не якесь там службове завдання, чи що вони просто рухались, да, і без тих самих поворотів, а потім зупиняють транспортний засіб і кажуть їм, що у вас там побите скло переднє, чи там тріщина на стіклі, і виявляється, що в транспортному засобі патрульної поліції таке ж саме побите скло. Ну, тоді теж, ну, таке, знаєте... Насправді, заходи самобезпеки, да, за кермом, там, чи взагалі під час руху автомобіля... Ні, це є порушення правил дорожнього руху. Тут, я думаю, так. Тут, ну, і тут взагалі тут питання, ну, питання не в тому, машина на яких номерах, так, на українських чи там польських чи литовських, але разом з тим, все одно схема от дуже добре працює. То багато автомобілів в нас, це я просто впевнений, вони належать фірмам, якимось фірмам Польщі, Литви, не України. І в нас є чимало таксистів, які їздять на єврономерах. І я знаю, що багато хмельничан дещо здивований цим, тому що, ну, виходить якийсь нонсенс, так? Здається, водій працює на службі таксі, і водночас, скоріш за все, він працює на якійсь польській фірмі, бо їздить на, ну, там, чи литовській, ну, їздить на єврономера. Поліція якось це відстежує чи ні? Чи знову ж таки, поліція нічого не може зробити, тому що таке законодавство? Аналогічно, ми проводимо спільно з Укртрансбезпекою спільне відпрацювання щодо виявлення таких автомобілів, які здійснюють послуги такси на все ж таки от єврономерах. Це протизаконно, тому що немає права таких громадянин займатися комерційною діяльністю, що в Митному кодексі теж прописано. І такий автомобіль не зможе просто отримати ліцензію і аналогічно взагалі займатися таким видом послуг. Це точно. Але, ви розумієте, законодавство України побудовано таким чином, що досить важко довести, що там персик – це є персик. І коли ми бачимо автомобіль шашкою таксі, ми бачимо там людину, яка їде з боку на місці пасажира, це не означає, що цей автомобіль це таксі? Взагалі таксі. Так. Можливо, це абсурдно, але це чинне законодавство, досить багато юристів це використовує, тому притягнути до відповідальності такого таксиста надзвичайно важко. Єдиний випадок, коли це можна зробити, це коли збоку сидить людина, яка сама зателефонує на службу 102 після того, як вже дала гроші за свою поїздку. Тобто вона розраховується, вона викликає поліцію, вона дає письмове пояснення, і в суді вона те саме скаже, що так, там, я дала стільки-то грошей за те, що мені надали послуг з перевезення. А було хоч раз таке? Було. Я вам хочу повідомити, що три випадки точно
яких було. Один з цих випадків був задокументований сам працівникам патрульної поліції, коли невдоволений клієнт позвонив відразу на службу 102 і повідомив, що йому хамив таксист і що взагалі цей таксист без ліцензії. Це були не єврономери, я відразу скажу, це були українські номера, але у таксиста не було ліцензії. Тобто є свідомі громадяни, які... Тобто, але розумієте, це єдиничні випадки, коли все ж таки таксист поводив себе якось... недобре по відношенню до свого клієнта. В інших випадках... То це, мабуть, пасажири відомстві. Ми спостерігаємо зараз з пільговиками і в маршрутках. Так. Це добре, що є такі люди, які справді повідомляють. Шановні, я буду вам дякувати, тому що наш час добігає до завершення. Дякую всім, хто 35 хвилин дивився нас в прямому ефірі. Дякую, до зустрічі.